Кандидату нардепи проти високих тарифів на тепло. Представниця партії «Укроп» Оксана Томчук подала позов до Київського окружного суду проти Національної комісії з питань держрегулювання у сфері енергетики і комунальних послуг. Мета позову – відміна цьогомісячних постанов про підвищення тарифів на теплову енергію, опалення та гарячу воду. Затверджені 9 червня ціни кандидатка в нардепи назвала грабіжницькими і тепер збирає підписи на підтримку власного позову. Кожен мешканець Дніпра може внести своє ім'я до списку позивачів у будь-якому агітаційному наметі Оксани Томчук. Збір підписів триває 2 дні, але вже приносить переконливі результати. Поки що точна кількість солідарних мешканців невідома, але в кожному наметі списки займають уже по декілька аркушів. Підписи на підтримку пониження тарифів збиратимуть впритул до 20 серпня, дня слухання справи у суді. 80% мінімум людей ставить це питання – це зростання тарифів. Воно відбулося в червні, була прийнята відповідні постанови Нацкомісії. З 1 липня змінюється вартість, і зростання вартості відбулося на 93%, тобто майже вдвічі. Вартість платіжки, вона майже сягнула розміру середньої заробітної плати. Я звернулася з пропозицією до людей, ті, хто бажають приєднатися до цієї позовної заяви, щоб вони залишали свої координати, збирали підписи з цього приводу і виступали в даній справі, входили в справу, як інші позивачі. Да, я вважаю, що подобна ініціатива потрібна, тому що грошей у народу в основному немає. Зарплати не європейські, ціни вже майже європейські. Можу підписати, тому що це істина, це всі об этом говорять, це ж не я відкрила Америку. Ми ж платимо як тепло, в розсрочку. 500 гривень, потом 200 гривень, 300 гривень. Сколько у нас получится пенсия, столько и смотрим, как нам сориентироваться. Ну, когда-то же это кончится рассрочка. А если еще сейчас увеличат, то что это получится?